Ну а поки Дженніфер Еністон тільки думає, вагітніти чи ні, діти Кіркорова вже отримали першу зарплату. За участь у фотосесії величезна кількість іграшок. Знайшли чим здивувати дітей Кіркорова. До речі, сама Алла Вікторія вже відсвяткувала свій перший ювілей. Її мало чим можна здивувати. Дивіться, що на день народження подарувала їй примадонна і чи була на цьому святі мама маленьких дітей. Ану. Вони з пелюшок вдягають дизайнерські вбрання, ходять у прикрасах і отримують тільки найкраще. Можна тільки уявити, як діти Кіркорова святкують день народження. Кого запросив поп-король на 5-річчя доньки? Невже Пугачова проігнорувала свято? І чому на жодному кадрі немає матері Алли Вікторії і молодшого сина співака Мартіна? Зараз подробиці першого ювілею доньки Кіркорова. Величезний зал у рожевому кольорі, всюди намиста, сумки, дзеркальця, актори в костюмах Барбі і Кена, страви у вигляді туфельок і косметичок. Філіп Кіркоров створив своїй донечці Аллі Вікторії справжню казку і перетворив елітний ресторан у центрі міста на будинок Барбі. А все заради того, щоб дівчинці запам'ятався її 5-й день народження. Чтобы вся жизнь была красивая, розовая, легкая, как эти бабочки. Посмотри, кто они такие? Іменини маленької принцеси готувало спеціальне івент-агентство цілих півроку. Усе продумали до дрібниць. Тож запрошені дітлахи були просто в захваті від розваг. І це при тому, що серед запрошених діти, яких будь-чим не здивувати. На свято до Кіркорових прийшли зірки першої величини. Серед них співачка Жасмін із донькою Маргаритою, Анастасія Стоцька із сином Олександром. І прийшли не голі руч. Мы подумали с Маргаритой, что пусть что-то такое на долгую память и останется. Это украшение на шею, которое она будет носить долгие годы и вспоминать про нас. Усі подарунки відкрити одразу не встигли. Я думаю, что не до сна будет детям, потому что у них столько адреналина сейчас. Поэтому будем разбирать подарки все вместе. Кімната 5-річної ювілярки поповнилася дитячим караоке, іграшковим будиночком, ляльками, а в гардеробі дівчинки з'явилися обновки від Шанель та Діор. И много кукол, чтобы она выбрала подарок себе сама. А от примадонна, на честь якої Філіп і назвав свою доньку, не прийшла. Але чому? Невже Філіп із Аллою побили горщики? На Аллу Борисівну чекали всі. Іменинниця, гості та й сам Філіп. Але та лише прислала подарунки – дизайнерські вбрання. Причина відсутності поважна, розповідає подруга родини Алли. Заболели, температура. Проте за всю родину відірвалася на святі 4-річна Клавдія разом з мамою Христиною Орбакайте. Сама ж іменинниця весь вечір сяяла від радості, а ще постійно міняла наряди. Спершу осліпляла всіх сукнею в паєтках, а свічки вийшла задувати у стильній сукні з квітами. От тільки протягом усього свята поряд із іменинницею не було видно її та на рік молодшого братика Мартіна мами. Невже діти, які мають усе, обділені материнською любов'ю? Довгий час Філіп Кіркоров зовсім нічого не розповідав про жінку, яка народила йому 2 діток. Але нещодавно зізнався. У нас нормальная, так скажем, семья, в которой все имеет место и все гармонично. У детей, главное, есть мама. Они понимают, что они любимы, царит любовь в доме. И я спокоен, что мои дети в полном порядке, и у них все хорошо.
Більше того, жінка на ім'я Наталя живе в особняку Кіркорова разом із дітьми. Проте ким вона доводиться Філіпу, ходять цілі легенди. Її називають то родичкою, то подругою, яка просто допомагає з вихованням малечі, то коханкою артиста. Одне відомо точно, вона абсолютно не публічна людина. Это ее абсолютное желание, я уважаю ее желание и мнение, и на самом деле это хорошо, потому что нет лишней суеты вокруг семьи. Можливо, і на дні народження Алли Вікторії серед натовпу зіркових гостей була і її мама. Та жінка знову вирішила залишитися поза камерами.